Громадянам Білорусі можуть спростити в'їзд в Україну. З відповідною пропозицією виступив президент Володимир Зеленський. Сказав він це в контексті посилення карантинних заходів на кордонах. Зокрема, український уряд розробляє регламент заборони на в'їзд в Україну на 30 днів для іноземних громадян з країн, що потрапляють у червону зону. Водночас глава держави закликав зробити виняток для білорусів, мовляв, з огляду на внутрішньополітичну ситуацію в цій країні, її громадянам треба полегшити умови в'їзду до України. Тим часом народні депутати планують обговорити ситуацію в Білорусі на Погоджувальній раді. Про це повідомив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. За його словами, тільки після цього можна буде говорити про офіційну реакцію Ради на президентські вибори в Білорусі. У підсумку, парламентарі хочуть, щоб Білорусь зберегла свою незалежність, а на її кордоні з Україною панував мир. Почуємо спікера Верховної Ради. Все, що від нас буде залежати, для нас це близька республіка, близький народ, і нам дуже важливо, і як для держави, і як для людей, щоб вона зберегла свою незалежність. І вона була європейською державою, яка буде розвиватися разом з нами, а не з'явився ще одна велика точка напруги, або навіть війни, не дай Боже, на кордонах нашої держави. Я пропоную поетапно зараз, ще буде додаткова інформація, там реакція Олександра Лукашенка. У нас ми закриваємо кордони, тому що коронавірус, карантин і так далі. Але виключення робимо для білорусів, тому що в них там серйозна ситуація всередині країни, де, нагадаю, карантин не вводили. Тобто, тут трішечки поламалася логіка. Так, я розумію рівень підтримки до сусідів, ситуація така, відкриті кордони. Але з точки зору карантину, вибачте, ми сиділи вдома, Олександр Григорович проводив паради, не зупиняв футбольний чемпіонат, і ми зараз відкриваємо, тут ми самі собі протирічимо, виходить. Ошибка на ошибки, к сожалению, у наших руководителей, которые должны быть, повторяю, подготовленными, мудрыми, сваженными. А у нас же с коронавирусом плохи дела сейчас. И снаряды падают уже не щадя никого. Посмотрите, Давид Саквареллидзе 2 недели между жизнью и смертью. Ми зверталися сьогодні до Давіда, щоб включити його в ефір. Він сказав, що ще не готовий. Он слабый. Він сказав, що ще слабий. Юлія Тимошенко, ситуація очень тяжелая. Очень тяжелая. Сьогодні без подробностей. З'явилася інформація Єлена Кравець. Єлена Кравець, совершенно правильно. І много-много ще людей. І риск очень большой. А вакцини по-прежнему нет. То, що в Росії говорять, що у них вакцина, це смішно. Вакцини нет. Поэтому не надо открывать границы, я считаю, и нужно очень осторожно относиться к выполнениям норм карантина. И вообще, не дай бог, не хочу каркать, чтобы накрыла нас вторая волна коронавируса. Не дай бог, чтобы это произошло. Угу. Я пам'ятаю на початку карантину, коли, знаєте, соціальними мережами або на кухнях під під'їздами, коли обговорювали, от ви знаєте хоч одну людину, яка б захворіла на коронавірус? Да. І я не знаю, ви не знаєте, ніхто не знає, а це все вигадка. А тут підкрадається все ближче і ближче. Да. І говорити, ігнорувати або якісь конспірологічні версії будувати, що це якась вигадка, не варте. Ось ми включимо Давіда Саквареллидзе, він розкаже, як він переживав. І судячи з його посту, я розумію, що нелегко він проходив цей шлях реабілітації і проходить зараз. Тому повірте, ще раз і ще раз, я вчора нагадував, я думаю, Дмитро Ілліч підтримає, миємо руки, антисептики, маски. Які дуже багаті люди, не просто багаті, не просто навіть дуже багаті, а дуже сильно дуже багаті люди в Україні переболели коронавірусом в тяжелій формі. Причем невозможно было их никуда эвакуировать за границу. И оказалось, что лечиться приходилось здесь. И не всегда в хороших условиях. И люди лежали на животах не один день. В общем, это история, с которой не надо баловаться. Вот что я хочу сказать.